Займенник the pronoun – Це частина мови, що вказує на предмети, ознаки, кількість, але не називає їх. Займенник відповідає на питання, хто, що, який або яка, яке, чий, скільки. Займенник часто використовується тоді, коли треба замінити іменник аби уникнути повторів. Наприклад, речення Мері тяжко працює. Вона виглядає втомленою. Два речення. Дивимося переклад. Mary is working hard. She looks tired. «She» – Це займенник. Вона. Він використовується тут, аби уникнути повторення імені Мері. Дивимося другий приклад. Мій тато тире водій. Він водить автомобіль. My father is a driver. He drives a car. Бачимо займенник He, він. Знову ж таки, ми ставимо його тут, аби уникнути повторення іменника Father.